Тетяна Ялоучак стала першою в світі українкою, яка підкорила 7 найвищих гірських вершин на 7 у 7 частинах світу. 4 роки тому донецька альпіністка поставила перед собою цю надзвичайно амбітну мету. І ось тепер остання з 7 вершин пік Вінсона в Антарктиді підкорена. З рекордсменкою спілкувалася Ольга Клюєва. Вона це зробила. Вершина льодовика на Білому континенті підкорена. Позаду ще 6 найвищих точок планети. Те, що 3 роки тому здавалось фантастикою, ця тендітна дівчина перетворила на реальність. Я просто до кінця не осознаю, який пласт роботи був проделан. Найважчим завданням Тетяна вважала сходження на найвищу точку світу Еверест, який вона підкорила у 2016-му. Утім, антарктична вершина підготувала для альпіністки справжню пастку. Під час підйому на групу чекав страшний ураган. Двослойні палатки. Сніг мел так, що через ці 2 слої сніг лежав на спальних мішках. Тобто невероятний був ураган. 3 доби відчайдухи не могли зрушити з місця. Намети просто заносили снігом. Видимість була майже нульова. Дехто з команди почав прощатися з рідними. Тетяна зізнається, що тоді вперше в житті злякалась по-справжньому. Мій оптимізм потихоньку гасає. Не знаю, як буде далі. Мой сосед по палатке Кирилл позвонил своему финансовому директору и дал распоряжение, если вдруг он не спустится, что делать по отношению к семье. Я говорю, Кирилл, ты что, действительно так думаешь, что нас тут может? Он говорит, Таня, нам тут достаточно 15 минут. Мы никуда не дойдем, ну никуда, ничего не видно. Утім, саме з Білого континенту Тетяна привезла найкращі спогади. Антарктида – справжня територія свободи і чистоти. Антарктида – это вообще другая планета. Аромат, мороз. Все хрустит под ногами. Это чудесно. Отже, проект 7 вершин завершено, а Тетяна Яловчак вже мріє про нові висоти. Одна з них – досконало вивчити українську мову. Каже, що для корінної донеччанки це зовсім непросто. А ще видатна альпіністка планує розпочати цикл зустрічей у школах-інтернатах. Вона хоче довести дітям, які опинились в складних умовах. Якщо вірити в себе, то можливо все. У нас выдающаяся нация, мы можем сделать глобальные проекты. Просто нам надо верить друг в друга и объединяться. Ольга Клюева, Вячеслав Фролов, новини, телеканал Интер.